Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я ведуча Соломія Струс. У 36 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, на сьогодні в області зафіксовано 471 випадок COVID-19. Із хворих 440 дорослі, 31 діти. У Бучацькому районі кількість хворих складає 57, в тому числі за добу вона збільшилася на 13. В Шумському районі 50, за добу збільшилася на 1 випадок. В Тернополі 34, за добу збільшилася на 3 випадки. Чортківський район 24, за добу плюс 2. Теребовлянський та Тернопільський райони за добу збільшилося по 1 випадку і складає загальна кількість по 5 випадків в районах. Вікова структура суттєвих змін не зазнає. Левова частка 70% – це хворі особи активного віку від 30 до 65 років. Серед захворівших – 132 медичних працівники. Кількість хворих медиків збільшилася в Шумському районі. На одного чоловіка складає 22. В Бучацькому на одного складає 19, в Кременецькому районі на двох складає 16. Коронавірус підтвердили загалом у таких районах. Монастириський район – 161 хворий, Кременецький район – 58, Бучацький – 57, Шумський – 50, місто Тернопіль – 34, Заліщицький – 30, Чортківський – 24, Козівський – 22, Борщівський – 9, Підгаїцький, Теребовлянський і Тернопільський – по 5, Гусятинський – 4, Збаразький – 3, Бережанський – 2 та по одному хворому у Зборівському та Лановацькому районах. Жодного випадку захворювання на коронавірус не зафіксували в Підволочиському районі. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 467 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 6592 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 424 пацієнти одужали, 174 людини померли. Загалом коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Чернівецькій області – 1053. Далі йде місто Київ – 989 хворих. Та Івано-Франківська область – 589. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 471 випадок. Найменше хворих у Чернівецькій області – 13 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. 30 апаратів штучної вентиляції легень привезуть сьогодні в Збараж для лікарень області. Про це розповів голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, медобладнання закупила благодійна організація Данії «Бевар Юкрейн». Допомогу доставлять на базу медпостачання і там розподілять між лікарнями. Окрім апаратів штучної вентиляції легень, каже Володимир Труш, мають привезти аналізатори крові, обладнання для хірургічних операцій, рентгенобладнання і лікарняні ліжка. На цих кадрах ви бачите, як вантажили це обладнання. За словами речниці облдержадміністрації Надії Березюк, прибуде вантаж до Збаража о 16-й годині. Тож більше про це дивіться в наступних випусках новин. В організації «Бевар Юкрейн» є 350 працівників та 5 відділень у Данії. Її заснували в 2014 році, щоб надавати медичну та гуманітарну допомогу у зв'язку з війною на сході України. З 2014 року організація доставила в Україну 30 вантажівок та 2 літаки медичної та гуманітарної допомоги. Служба автомобільних доріг області розпочала ремонтувати частину дороги М-19 – Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече. Про це повідомила працівниця Служби автомобільних доріг у Тернопільській області Юлія Лебедюк. За її словами, оновлюють 8 кілометрів автошляху поблизу села Старий Вишнівець, селища Вишнівець Братського району та села Горинка Кременецького району. На цій ділянці планують зняти шар старого покриття, укласти 2 шари асфальту, відновити тротуари та освітлення. 200 мільйонів гривень на це виділили з дорожнього фонду згідно з постановою Кабінету міністрів України, каже Юлія Лебедюк. Дорога М-19 – це частина європейського автомобільного маршруту Е-85. На Тернопільщині вона сполучає Кременець, Збараж, Тернопіль, Теребовлю, Чортків і Заліщики. Щодня від початку карантину обласна служба зайнятості реєструє майже 180 безробітних. Це втричі більше, ніж у квітні минулого року. Про це повідомила заступниця директора обласного центру зайнятості Олександра Островська.
17 березня по 17 квітня в нас зареєстровано 2351 одна особа, яка їм надано статус безробітного. Зараз приблизно в день реєструється по всій обласній службі зайнятості біля 180 осіб. Це 3 рази більше, ніж за один день квітня минулого року. На сьогодні ми маємо зареєстровано 11 300 безробітних. Найбільше безробітних під час карантину зареєстровано в місті Тернополі, Тернопільський міськрайонний центр зайнятості, в Зборівській філії, Кременецькій філії обласного центру зайнятості, найменше у Монастириській. Про ситуацію із реєстрацією безробітних у Тернополі розповів директор міськрайонного центру зайнятості Анатолій Куриляк. За його словами, частина з тих, хто зареєструвалися по безробіттю, не працювали і до карантину. На 1 березня у нас було 1710 безробітних. Сьогодні, на 21 квітня, у нас є 2334 безробітних. Є люди, які не були в нас по 10 років, по 15 років ніде не працювали. Тобто, швидше за все, ті, які приїхали за кордон, в обіцянці на те, що їм будуть платити допомогу по безробіттю. І таких людей, іменно, які давно не працювали, набагато більше, ніж ті, які звільнилися під час карантину. За інформацією заступниці директора Державного центру зайнятості Юлії Жовтяк, станом на 22 квітня зареєстрували понад 415 тисяч безробітних. За її словами, це на 101 тисячу або на 32% більше, ніж за цей же період минулого року. З початку карантину в службі зайнятості зареєструвалися 107 тисяч 500 осіб. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі в 17-й.